Вітаю, пані та панове, в ефірі програма «Спорт Лайф» та її ведучий Роман Стельмах. Сьогодні традиційно будемо підбивати підсумки спортивного тижня на Прикарпатті. Інтриги у чемпіонаті Коломийського району з футболу трималися до передостаннього туру. В ньому ж стало відомо, що достроково титул вибороли матеївцівські футболісти. Їхній тренер Михайло Сапович, не дивлячись на вік, і зараз сам із задоволенням виходить на поле та допомагає своїм підопічним. А капітан команди Іван Волошинюк подякував колегам за розуміння і результат. Команда наша дуже здорово грає, бо є колектив, а якщо є колектив, то є команда. Деколи я їм допомагаю. Досвід. У нас колектив згуртований, дуже мали бажання, так як я перший був капітаном, хотів перше стати чемпіоном іменно району, бо я в області був чемпіоном, району ще не був. І, звичайно ж, не могли не привітати футболістів першої особи району та області. На свято приїхав голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков та депутат обласної ради, футбольний функціонер Дмитро Лещук. Обидва не лише дякували футболістам, але й висловили бажання надалі допомагати спорту номер один. Дуже приємно, що сьогодні відбувається такий захід, тому що ми маємо можливість шанувати наших футболістів. Я вдячний їм, що вони приймали активну участь у цьому сезоні, боролися, перемагали. Тим, що не перемогли, бажаю в наступному році продовжити боротьбу і обов'язково виграти. Я думаю, що на слідуючий рік ці команди, які виступали, вони збережуть ті склади, які в яких не виступали, і я думаю, що десь якісь команди підсиляться, і тому чемпіонат ми проведемо на належному рівні. Та все ж головним на святі був голова Коломийської районної федерації футболу Петро Книшук. Він зазначив, що не лише футбол дорослий є сьогодні під опікою федерації. Дбають в першу чергу і про дитячий, тому в районі часто організовують турніри для юнаків і дівчат. А чемпіонам і призерам голова радив не зменшувати обертів, а йти далі і досягати нових вершин. Я щиро дякую всім, хто сьогодні тут разом з нами. Ми підбиваємо підсумки футбольного сезону. Футбол на Коломийщині люблять, футбол грають, футбол шанують. Тому я сьогодні хотів би щиро подякувати в першу чергу нашим футболістам. Я хотів би щиро подякувати нашим болівальникам. Я хотів би подякувати нашим суддям, тренерам і тим людям, які небайдужі до долі футболу. Петро Книшук не лише нагороджував чемпіонів, але й сам брав активну участь у концерті для футболістів. Він разом із оркестром дарував їм українські пісні, опісля чого на всіх чекало гостинне частування. Добігає до кінця і перше коло обласного чемпіонату з футболу. Команди зіграли матчі передостаннього туру. На одній із ігор чемпіонату у Турці побував і наш Богдан Малецький. Про те, що гра буде принципова, говорило все. Команди знаходяться внизу турнірної таблиці. Тому для обидвох клубів було важливо здобувати такі потрібні їм очки. Адже через те, що з розіграшу знялися кілька команд, вони втратили здобуті бали. Турківчани вирішили одразу ж взяти гру у свої руки. Однак всі їхні атаки розбивалися об надійну оборону тлумачан. А ті помалу почали активніше переходити до контратак. І в одній з них могли навіть покарати господарів поля. До перерви жодній команд взяти ворота суперників не вдалося. Опісля перепочинку місцеві футболісти кинулися виправляти ситуацію. Однак суперники грамотно оборонялися і не упускали можливості атакувати ворота господарів. Накал гри зростав, і це почало призводити до збільшення порушень, як наслідок жовті картки. Турківчани активно провели середину другого тайму, і зв'язка Блащук-Червінський виконали своє завдання на відмінно. Останній забив гола у ворота Придністров'я. Та недовго тішилися турківчани. Тлумацькі футболісти вдало розіграли комбінацію і ефектним ударом здалека зрівняли рахунок. Гра таки закінчилася із результатом 1-1. Команди не покращили свого становища у турнірній таблиці. А от перемога тепловика у Калуші із рахунком 8-0 значно покращила його турнірне становище. Лідерами й далі є Галич, Нафтовик та Карпати із Брошнова. У спину їм дихає Городенківський Колос. Стартував чемпіонат Івано-Франківської області з волейболу. В Коломиї зустрічалися одні з найвідоміших команд Прикарпаття. Місцевий клуб приймав гостей із Галича. Гра була впертою та цікавою для команд і для вболівальників. Про перебіг баталії на волейбольному майданчику далі у матеріалі наших коломийських журналістів.
Волейбольний клуб «Прикарпаття» із Коломиї – один із найтитулованіших в області. Свої ігри традиційно проводить у спортивній залі політехнічного коледжу. Цьогоріч на старті сезону зустрічався із своїм давнім суперником із Галича. Звичайно ж, коломияни мріяли виграти перший поєдинок та потішити вболівальників. Тому на поле вийшли зарядженими лише на перемогу. Однак мали свої плани на відвідини міста над прутом і галичани, тому гра була впертою. А в третій партії гості навіть вийшли вперед. Однак наставник коломиян зумів налаштувати свою команду та вирвати перемогу у четвертому відтинку гри. Все вирішувала п'ята партія. І знову гра йшла із перемінним успіхом. Однак, як кажуть у спорті, вдома навіть і стіни допомагають. Коломияни здолали галичан і записали першу перемогу у чемпіонаті у свій актив. Головний тренер команди Роман Дячук подякував як гравцям, так і вболівальникам та запевнив, що колектив і надалі гратиме лише на перемогу. Сьогодні Коломия приймає перший тур. У нас в гостях команда Галича Володар. Юнаки успішно 3-0 виграли. Десь трошки тяжче гра була у основної команди, але перемога 3-2. Ми задоволені, хоча є над чим працювати. Зі слів наставника, чемпіонат довгий і є над чим працювати. Тренер зазначив, що склад команди стали вже кілька років, тому волейболісти спочатку мають потрапити до фінальної четвірки, а далі боротимуться за титул чемпіона Івано-Франківщини. Сьогодні гостем нашої програми буде заслужений тренер України, президент Івано-Франківської обласної федерації кікбоксингу Володимир Вострецов. Пане Володимир, я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Сьогодні будемо розмовляти про чемпіонат світу з кікбоксингу, який днями відбувся в Італії, і про розвиток цього виду спорту в нас в області. Знаємо, що п'ятеро прикарпатських спортсменів взяли участь в турнірі. Розкажіть детальніше про їхні виступи і про турнір в цілому. Ну, очередной чемпионат мира по кикбоксингу, по версии ВТК, проходил в итальянском городе Марина ди Каррара. В составе сборной команды Украины выступало 5 воспитанников Ивано-Франковской федерации бокса. Ну, я их сейчас перечислю. Значит, по юношам это братья Катюр, Артем и Захар. Средь молодежи воспитанник спортивного клуба «Форм» Ивано-Франковска Роман Яковин. И по взрослым спортсменам два участника, это значит Иван Козловский с города Надвирный и Александр Факшек, город Ивано-Франковск. По выступлениям, что я могу сказать по выступлениям наших ребят? Ну, во-первых, сборная команды Украины выступила очень успешно. В ее активе 42 золотые медали, 30 серебряных и 10 бронзовых. Наши спортсмены завоевали тоже медали. Ни один из них не уехал без наград. Значит, ну, начнем с юношей. Братья начали очень успешно соревнования. Значит, вышли, выступали по двум разделам. Значит, вышли в финал. К сожалению, в финале им где-то, ну, может, чуть не хватило. Были более сильные соперники. Значит, и Артем, и Захар довольствовались серебряными медалями. Ну, кроме того, еще Захар, по-моему, значит, в одном из разделов «Лайк Антак» был награжден бронзовой медалью. Тренируются они в спортивном клубе «Бескит» под руководством тренера Алексея Рашака. Среди молоди, с молодежи, значит, тоже успешно выступил Роман Яковин. Ну, тоже остановился в шаге золотой медали в разделе «Лай контакт» в финале, значит, он повторил свой успех. В прошлом году он также был среди молодежи нагорожен, значит, серебряной медалью. И кроме того, еще в «Лоу-кик лайт» в разделе тоже у него бронзовая медаль. Но наиболее вагомый успех у боксеров взрослых. Значит, ну, это, во-первых, Иван Козловский с Надвирной. Это ветеран нашего уже кикбоксингу. Не только наша прикарпатская, но уже и украинская. Это, по-моему, уже где-то четвертый раз он выступает на чемпионатах мира и еще ни разу не поднимался на высшую ступень пьедестала почета. То был второй, третий. А в этом году, как нет, так вот, настроился парень на результат, и в его активе аж 3 золотые медали. Значит, в разделах «Лоу-кик лайт», «К1 лайт» и лайк, так он звал, золотые медали. Можно сказать, что абсолютный чемпион своей ваговой категории. Ваговая категория вес это плюс 94 килограмма. То есть тяжелая весовая категория. Ну а в первом тяжелом весе его поддержал воспитанник тоже спортивного клуба «Форм» Ивано-Франковска Александр Факшек.
он в разделе К1 Light, значит, он стал золотым медалистом чемпионата мира. И кроме того, бронзу он завоевал еще в разделе Low Kick Light. Ну, такий досить серйозний успіх. Наскільки сильними були суперники? Наскільки вони були серйозними в рамках підготовки своєї? Ну, чемпіонат міра ніколи не буває слабий. Там збираються спортсмени. Ой, присутствовало 62 міжнародні федерації на цих соревнованиях. Значить, в кожному розділі, в кожній весовій категорії, звісно, присутствувала конкуренція. Присутствує конкуренція. Ну, я можу сказати, наприклад, допустим, Роман Якован першим первый день провел 5 поединков. Все-таки серьезно, 5 поединков, травмировал ногу, вот поэтому неудача его ждала в финале. Вот. Вам взагалі доводиться в рамках своєї професії спілкуватися зі своїми колегами іноземними. Як вони відгукуються про підготовку наших спортсменів? Ну, знаете, я так скажу без ложной скромности, что наши боксеры, боксеры Ивана Франковского, особенно в тяжелой весовой категории, там у нас как бы уже традиция такая, готовить чемпионов. Значит, очень пользуются авторитетом среди международной федерации. Мы уже приезжаем на соревнования, узнают нас тренера, узнают нас судьи. Судьи показываются окей, показывают. Я говорю, некоторые наши бои проходили даже под аплодисменты зрителей. То есть совершенствованная техника, подготовка ребят. Вот последний бой в финале. Саша Факшек боксировал, тоже люди просто собрались вокруг татами, аплодировали. Вот как он красиво это все. Ну, знаете, бокс, кикбоксинг – это вид спорта, который кроме жесткой силы, там еще есть и красота. Это техника, правильная траектория удара, мысли на ринге. Є повага в наших спортсменів, але кожен вид спорту, він потребує певної інфраструктури і фінансування відповідно. Чи забезпечений цим кікбоксинг у нас в області, на Прикарпатті? Ну, знаете, в основном, ну, наиболее массовый кикбоксинг в версии ВТК развивается в Ивано-Франковске. Я скажу, вот база там, где я тренирую, это спортивный клуб «Форум». У нас специализированный зал, ринг, татами, снаряды. Ну, обеспечен всем. Все, значит, и умова, и для... Есть раздевалки, есть горячая вода, все, осветление. Хорошие условия надвирные. Там большой зал тоже, там ринг. Все необходимое для занятий кикбоксингом. Есть снаряды, все, тренера есть, которые занимаются непосредственно кикбоксингом. В спортклубе, насколько знаю, в спортклубе «Бески» тоже самое созданы все условия для занятий единоборствами. Вот. По финансированию, ну, помогает нам управление спорта, областное управление спорта нам помогает. Помогает нам выезжать на чемпионаты Украины, на турниры сильнейших кикбоксеров Украины. Вот. Ну, в основном на чемпионаты мира одно время, знаете, как, ну, время меняется. Тоже у нас страна не такая богатая. В принципе, есть такие годы были, что нам финансировало, значит, Министерство спорта. Вот сейчас у нас как бы идет в этом году, мы заключаем контракт с Международной антидопинговой федерацией, там ВАДА. Вот после заключения контракта, как нам пояснили наша международная организация, значит, уже будет совершенно изменено финансирование федерации нашей украинской по кикбоксингу. Надеемся, что уже будет нам в этом плане уже немножко легче. Є в нас на Прикарпатті популярний футбол, у нас популярні і ті ж тхеквондо, чи бокс. От наскільки поширений кікбоксинг серед молоді? Чи є відгук серед молоді, чи йдуть вони в тренажерні зали саме займатися кікбоксингом? Ну, знаете, получается, наша популярность развития кикбоксинга зависит и от результатов. Наша федерация была создана в 2008 году. Первый раз мы приняли участие в чемпионатах мира в 2009 году. И ни разу еще, насколько я помню, мы не возвращались без золотых медалей чемпионата мира. Это, конечно, отголоски идет по области, среди ребят, среди подростков. Приходят там ребята, приходят по кикбоксингу заниматься. Занимаются кикбоксингом и бывшие боксеры, которые, ну, не в какой-то той или иной степени могли, не смогли себя проявить в боксе. Приходят ребята из других видов спорта. Вот. И с этих ребят мы уже выбираем как-то сильнейших, готовим с них настоящих чемпионов. До вас приходять і діти. От з якого віку варто дитину вести вже на кікбоксинг? І чи є якісь, можливо, фізичні протипоказання?
Ну, дети к нам приходят, ну, приходят родители, каждый родитель, знаете, любит свое чадо, и приходит, вот, на 5-6 лет, и говорит, возьмите моего ребенка, возьмите, ну, рано еще, не знаю, другие виды спорта берут, я, не, ну, я смотрю, там, тэквондо, но не знаю, насколько это целесообразно, потому что ребенок начинает только мыслить, думать, это уже где-то лет 10-12, и согласно положению, даже вот этот боксик, кикбоксинг, школьного положения, значит, принимаются только дети с 10 лет. Вот мы стараемся 10 лет старших принимаем, ребята, готовим. Ну, по показаниям каким могут быть? Знаешь, приходят разные физические подготовки, естественно. Значит, наша школа считает, что школьная система построена таким образом, чтобы, ну, как бы минимум дать ребятам физической подготовки. Ну, это, конечно, действует отрицательно. Приходит, если он не может ни разу не подтянуться, не отжаться три раза от пола, конечно, это. Но приходится с ним больше уделять ему внимания, больше заставлять, чтобы работать над собой. Потому что в любом виде спорта техника, тактика любого вида спорта начинается от фундамента. А фундамента есть общая физическая подготовка. Кем вы бачите кикбоксинг через кілька років от в перспективе? Ну, в перспективе, я думаю, все-таки что-то у нас изменится. В стране власть обратит внимание на то, что все-таки молодежь – это наше будущее. Дети – это наше будущее. И больше будут уделять им внимание. То есть больше занимать их спортом, строить дворцы спорта, спортивные площадки, стадионы. Вот, чтобы дети имели возможность по своему желанию заниматься тем, чем они хотят. Ну, только так, я думаю, может развить. Пане Володимире, я дякую вам за цю розмову. На сьогодні все. Любіть спорт і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Раї».